Фінляндія та Швеція матимуть гарантії безпеки від Великої Британії. Відповідні угоди підписують британський прем'єр-міністр та представники шведської і фінської влади. Першою таку угоду Джонсон підписав із прем'єркою Швеції Магдаленою Андерсен. Домовленість дає змогу тіснішої співпраці в усіх сферах, зокрема в галузі оборони і безпеки. Борис Джонсон пообіцяв, що Британія прийде на допомогу Швеції у разі будь-якої агресії. Надасть ту допомогу, яку Швеція попросить Лондон, Стокгольм і Гельсінки, посилять обмін даними розвідками, а також спільні дії у царині військових навчань. За словами прем'єрки Швеції, така співпраця є украй важливою у ці доленосні часи. Швеція і Фінляндія зараз обговорюють членство у НАТО, чи приєднуватися до оборонного союзу, почали міркувати після повномасштабного вторгнення Росії до України. Президент Путін думав, що він може спричинити розкол, але він досяг протилежного. Сьогодні ми стоїмо тут, як ніколи, згуртовані і маємо намір ще більше зміцнити наші зв'язки. Російська агресія проти України зіштовхнулася з неймовірною хоробрістю з боку українців та українських лідерів, але також із одностайним осудом та різкою відповіддю з боку всієї трансатлантичної спільноти і не лише. Я чекаю продовження нашої тісної співпраці та двосторонніх відносин, а також рішучого тиску на Росію та підтримки України. The war in Ukraine is forcing us all. Війна в Україні змушує нас до непростих рішень, але суверенні нації повинні мати змогу вільно ухвалювати такі рішення без страху чиєгось впливу або ж загрози помсти. Тому я дуже радий підписати цю угоду взаємної підтримки у галузі безпеки. Безліч понівечених російських танків зараз знерухомлені на полях та вулицях України завдяки розробленим у Швеції та виготовленим у Великій Британії NLAWS легкій протитанковій зброї наступного покоління. І це свідчить про те, наскільки ефективною може бути наша співпраця.